Наступне питання порядку денного про непоновлення договору оренди землі юридичній особі. Всі комісії розглянули, підтримали, пропозицій, доповнень, зауважень не було. Прошу запитання до доповідача. Мова про земельну ділянку на вулиці Нижньобереговій, 2/4Б, ПП «Ультрасервіс». Нема пропозицій, змін, доповнень, зауважень, ставлю на голосування в цілому як рішення міської ради. За 36 рішення ухвалено. Я просто хотів звернутися до депутатів міської ради, ну, сказати вперше, що це не буде житло, а це буде дійсно база відпочинку. 3 поверхи і масандра, як є в проєкті, а не 9 чи 12 поверхів. Наразі в представника забудови є майже усі дозволи. Позови міської ради стосовно скасування містобудівних умов та декларації відхилені в судах, каже він. Корпоративні права на фірму «Ультрасервіс» були придбані лише декілька років тому, наголошує представник приватного підприємства. Якщо є якісь непорозуміння в законності чи в якимось помилках попередніх прийнятих рішень, якісь там помилки є, то ми готові, наприклад, участвувати в соціальних проєктах міста, надавати якусь фінансову, матеріальну допомогу, тобто в соціальні проєкти, які потрібні для міста. Плюс те, що якщо збудується дана база відпочинку, це приблизно в бюджет поступить 2 мільйони гривень тільки пайових внесків. Представник «Ультрасервісу» каже, подаватимуть документи й на наступну сесію. Паралельно в суді виборюватимуть право на оренду земельної ділянки. Для цього у нас є абсолютно всі підстави. Перша підстава – це є зареєстроване право власності на завершене будівництво, яке дає першочергове право і пролонгацію договору оренди. Ну і друге – є законом встановлений термін 30 днів, якої міська рада не дотримувалася, дала відповідь з запізненням, і договір автоматично вважається продовженим. Я думаю, суд це буде розглядати питання, і він прийме вже рішення, яке він прийме. Ольга Лученська, Олександр Галянт, новини телеканал ТВ7+.